Група збирається в холі музею. У внутрішньому дворі екскурсоводка Тетяна Губська розповідає коротку історію старофлотських казарм. Відомо, що тут одночасно перебувало 4 тисячі особового складу моряків та офіцерів Чорноморського флоту. В програмі екскурс предметами давнини, які зберігаються у внутрішньому дворі, та відомості про визначні постаті, які дотичні до цього комплексу казарм. Далі родзинка екскурсії «Підземелля». Цікаві своїми архітектурними формами. У нас такого в місті Миколаєві немає. Вони починають згадувати, а от ми були там. Кажу, ну я дуже рада, що ви там десь були. Бо це десь там. Миколаєві – це єдиний комплекс підземельних споруд першої половини 19 століття. А таємниць скільки? У нас таких підвалів тільки по фасаду йде три. Чи сполучалися вони один з одним? Чи була якась єдина мета, щоб вони існували? Казарми будували з 1826 до 1849 року. Видобуток інформації щодо казарм та підземних ходів ускладнюється військово-політичною ситуацією, говорить Тетяна Губська. На превеликий жаль, майже вся документація 19 століття знаходиться в Санкт-Петербурзі, в архіві військово-історичному. Ну, самі розумієте, зараз не той час, коли нам ці креслення передадуть. Група на першому підземному поверсі. Ну, у нас такого особливого знаряддя нема. Арматурі тут знайшли там десь на смітнику. Зробили туди 89 сантиметрів. Вона увійшла туди. Тобто вона увійшла, так? Да? Витягаємо. От як сьогодні в місті, чули, палав Андріївський ліс там. Отакі пахощі були не дуже, як пічечка тут була. Ага, ну, експеримент. Обмотали білим папером цю арматурину знов туди. Точно, попіл. Ймовірно, на другому рівні зберігали зброю та порох, говорить Тетяна. Про це свідчать труби опалення, які вертикально прокладені від третього підземного рівня, де була качегарня, крізь другий на основну наземну будівлю. Другий рівень підземель, розташований на глибині 11 метрів, має безліч замурованих ходів, говорить Губська. Просто не розповідаємо поки що. Чому? Що, да. Ну, все ж таки військовий час, нащо всім знати, які проходи, звідки вони починаються і коли вони, куди вони проходять. Буде час, будемо розповідати. Ну, розумієте, без таємниці якось жити не дуже весело. Опалення подавалось в спеціальні вентиляційні шахти між стінами, говорить Тетяна Губська. Вони є, але на зараз мало досліджені. Олена прийшла на екскурсію з двома синами. Враження дуже різноманітні, цікаві, так, здається, в звичайному підвалі, звичайному приміщенні, але там ховається дуже багато таємниць, які там замуровувались і так далі, і різні пічки. Взагалі сама атмосфера дуже цікава, дуже така надихаюча. Екскурсія тривала півтори години. Участь взяли 25 відвідувачів. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.